Це музей історії Полтавської битви. Дев'ятикласниця Каріна Зекіна фотографується поруч зі спорядженням шведської армії 18 століття. Мені сподобався цей експонат, тому що мені стало цікаво, в чому воювали шведська армія. Сьогодні в музеї історії Полтавської битви день музейного селфі. Безкоштовно ми сьогодні дозволяємо фотографувати на фоні експонатів, фотографувати себе, фотографуватися, робити цікаві знімки всім, хто цього бажає. Акція «Музейне селфі» – це дуже прикольно та круто, тому що вона більше заохочує ходити молодь до музеїв та дивитися щось нове. Ну, звичайний будній день ми пропонуємо нашим відвідувачам фотографуватися в історичному костюмі. Ця послуга коштує в нас 20 гривень, але у спеціальному день музейного селфі ми пропонуємо для наших відвідувачів взяти цей костюм безкоштовно. Тут представлені в нас костюми шведських вояків, української козацької старшини, це гетьмани, ну і, звичайно, московської армії. А це музей-садиба Івана Котляревського. Біля портрета письменника разом з онуками фотографується Наталія Мохова. Я вважаю, що це дуже гарна акція, тому що люди, ми українці, треба бути ближче до нашої історії, до наших письменників. Є певні обмеження до фотографування. Ми дуже просимо своїх відвідувачів не використовувати спалаху на своєму гаджеті, який він використовує. У галереї мистецтв біля картини із цуциком фотографуються семирічні Ілля та Софія. Я вперше сам роблю селфі у музеї. Ще три полтавських музеї сьогодні взяли участь у всесвітній акції «День музейного селфі». Це музеї імені Івана Котляревського, Панаса Мирного та Володимира Короленка. Ольга Гриненко, Микола Єрьомінко. Полтавські телевізійні новини.